Радикальна партія. Шановні колеги, прикметно, що ці законопроекти ми розглядаємо сьогодні у Всесвітній день безпритульних тварин. У мене вдома шестеро собак. Двоє з них – це колишні безпритульні, які сьогодні знаходяться в надійних і теплих руках. Так от, мої песики просили вам передати, проголосувати за закон, який не дасть можливість убивати безпритульних котів і собак. Тому що всьому світу відомо, що ставлення до безпритульних тварин, ставлення до людей з обмеженими можливостями визначає рівень цивілізованості суспільства. Тому ми повинні з повагою ставитися не лише до людей, а й до братів наших менших. І я закликаю до якнайсуворішої відповідальності тих догхантерів, тих ідіотів, які вбивають братів наших менших. І заради наших братів менших, заради котиків і собак, фракція Радикальної партії готова розблокувати трибуну і проголосувати за цей закон, який захистить наших тварин. Одна хвилина, Сергій Мельничук.